Оскільки така подія проводилася вперше, то і налагодити інтернет-зв'язок та працювати в режимі онлайн було спочатку проблематично. Однак оператори оперативно розв'язали проблеми, а житомиряни, які виступали третіми після Донецька та Львова, ще й презентували плідне напрацювання багатьох громадських організацій. Ця інтернет-конференція дає можливість нам поспілкуватися, поділитися досвідом, знайти друзів і намітити плани на подальшу співпрацю. Ряд житомирських громадських організацій, які опікуються проблемами інвалідності, доповіли своїм колегам про нові форми роботи та співпрацю зі владою та громадськістю. Ми радіємо з того, що запрацював наш центр соціальної реабілітації для дітей з інвалідністю міської ради. Хоча, чесно кажучи, в минулому році, коли стояли питання про створення, викликало недовіру у наших депутатів. І важко було, звичайно, переконувати, але переконали. Сьогодні ми маємо результат. Оскільки житомиряни найкраще доповіли про свою роботу, то наступну інтернет-конференцію вони будуть організовувати із Житомира. Адже хто лідирує, той і повинен ділитися досвідом.